Привіт, друзі! Сьогодні на вас очікує абсолютно нова програма. Зовсім не така, яку би ви могли сподіватися. Ми не йдемо на концерт і не будемо спілкуватися із черговим літератором чи поетом. Ми будемо спілкуватися із групою творчих людей, які живуть у Тернополі, які об'єдналися і разом заспівали коляди для того, аби зібрати суму коштів на покупку автівки для ЗСУ. Дивіться, як це було. Знайомимо вас із ними. З нами Бог і ЗСУ. Починаємо коляду! Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, за коляду вати. Та Ісус наледиття та господить ваше життя, щоб ви в мирі прочинвали. Як прийшла ідея вам об'єднатися з таким творчим одиницям міста Тернополя, які і співають, і грають на інструментах, і проводять різноманітні події? І в часі цього року, вірніше, минулого року, ви вже проявили себе не тільки як артисти і митці, ви також проявили себе як активні волонтери. І зараз ви об'єдналися і зробили дуже цікаву річ – коляду, спільний, можна сказати, вертеп навіть, так, і збираєте кошти. Розкажіть, з чого починалося? Вертеп – то така трошки інша штука. Ми суто ходили колядувати по хатах. Це починалося з наших жінок, перш за все, тому що жінки ходили колядувати декілька років тому, ще до ковіду навіть. Жінки – дружини, дружини наші. Так. Дружини і брали з собою баяніста. Баяніст – це Лещук Сергій. А зараз… Так, як є потреба в коштах на ЗСУ, на наших бійців, ми вирішили, що ці кошти будуть направлені суто на бійців. Справді, просто так склалося, що колядували і навіть наші дівчата минулих років так само збирали ті зібрані кошти. Вони передавали на дитячі будинки, дітям, тим, хто нуждався в тих грошах. Цього року одна мета в нас – це допомога нашим хлопцям, які зараз тримають стрій на передовій. Ось їм зараз, мабуть, найбільше потрібно допомоги, так як завдяки їм ми маємо можливість пересуватися і жити. Ось так. Плюс ми так думали, що зберемо десь 10, 15, 20 тисяч. Ми подумали, що окей, ми купимо дальномір, ну, на ті гроші. Але так вийшло, що і з карткою на банку Монобанку ми зібрали нормально, зібрали з інших родин, гостей, нас запрошували просто. Заклади. Так, заклади, запрошували друзі. І вийшло, що ми першу свою коляду зібрали біля 70 тисяч гривень. І так зрозуміли, що якщо ми зробимо ще одну коляду, тобто вже щедрівки, то за два таких заходи ми зможемо зібрати, ну, як мінімум, на автомобіль. Ниву, так, на автомобіль. Або на щось ліпше. Ось, якраз зараз наші хлопці, взагалі, всі, хто зараз воює, це є наші хлопці. Ось, ми їх не відрізняємо, там, наші, не наші, вони всі наші, тому що вони наші захисники. Ось, зараз є потреба в позашляховиках, так як там, на передовій, це є, грубо кажучи, як розхідник, тому що хтось там ломиться, підривається на міні і так далі. Тому потреба є в позашляховиках. Завжди. Тобто завжди, навіть так можна сказати. І вирішили придбати автомобіль. Зараз якраз в активному пошуці. Шукаємо якраз
за характеристиками, які нам хлопці сказали, треба пікап, ось, який би був надійним, який би не підвів в такі от хвилини, коли треба швидко там довести боєприпаси і так далі. Ось. Мабуть, що прийдеться чуть докинути ще нам і докинути тим хлопцям, які зараз воюють, бо хочемо взяти щось вартове. На даний момент ми зібрали трошки більше, ніж 110 тисяч гривень. Я вважаю, що за дві коляди це дуже навіть не зле. Скільки вам ще потрібно коштів зібрати? Ну, у нас є однодумці, ось, які так само вирішили допомогти. Отак от скинемося коштами всі разом і купимо досить непоганий автомобіль. Зараз якраз от дуже проблема в пошуках, тому що на території України щось вартісне, ну, таке, щоб воно їхало, дуже мало зараз автомобілів або космічні суми. За кордоном зараз от якраз вияснюємо це питання, готуємо офіційний запит, тому що зараз перетнути кордон для таких автівок треба офіційний запит від військової частини. Тому це зараз якраз от в процесі. Думаю, тиждень-два і автівка буде вже в Тернополі готуватися на передачу на передову. Ну, але основне ми хочемо подякувати всім, хто долучився, всім нашим колядникам, там і музиканти моєї команди, і друзі, ведучі, наші дружини, син Стас. Абсолютно всім, хто колядував, хочемо подякувати всім тим, хто донатив і на Монобанку, і хто нас запрошував. Фірмам, ресторанам, компаніям, просто людям, друзям, які нас запрошували. І, по суті, ми разом зібрали дуже хорошу суму і повністю вся сума піде на те, щоб була автівка для наших козаків. Так, справді, навіть і донатили із Іспанії, з Італії, передавали кошти бусами за коляду, яку вони бачили в соціальних мережах. В мене от знайомого, ми саме були за запрошенням куми з Італії, то в знайомого на одній соціальній мережі наша коляда набрала більше мільйона переглядів. Ось. Ну, тобто так ви от зняли на відео свою колядку і виставили? Ну, так от, ну, знову ж таки, завдяки соціальним мережам ми хотіли, щоб більше дізналися. Не то, щоб більше дізналися, більше людей донатило на добру справу. Ось. Тому що справді зараз кожен з нас робимо добру справу, допомагаючи Збройним силам України. Ну, ми можемо запевнити, що кожна гривня звідти вона піде на Збройні сили України. І я вважаю, що це правильно, що кожен, хто зараз є тут, є на місці, може працювати будь-яким чином, він має підтримувати Збройні сили України, це правильно. Більше коштів ви зібрали на Монобанці, чи, власне, коли саме фізично йшли і стукали в чиїсь двері? В перший день приблизно однаково було на Монобанці і на такими фізичними донатами. Ось. А друга коляда, там вже, звісно, ті фірми, що давали нам фізично кошти, там воно перебило Монобанку. Ось. Але дякуємо всім, хто і донатив, хто давав кошти. Велика подяка усім друзям, родичам, всім, хто хотів нас бачити з колядою в себе вдома. Тому дуже вам дякую. Коли відбувся наступ, ви організувалися і так чи інакше допомагали Збройним силам, допомагали теробороні. Розкажіть більше про той період, як коли почалася війна, де вона вас застала і як ви організувалися? Що вам допомогло не змінити там свій рід діяльності чи зорієнтуватися і швидко виїхати, скажімо, за кордон, коли ще можна було в перші дні, а залишитися і працювати? Ну, не знаю, мене війна застала в ліжку. Ось, в 4-й ранку я почув гул літаків, певно, що яка авіація, яка була піднята по команді. А в 6-й ранку подзвонила мама і сказала, почалось. Ось. У мене такий був, певно, що декілька днів такий ступор. Я не знав, що робити, як діяти далі, але потім зрозумів, що я можу бути з друзями корисний, допомагаючи і тим хлопцям, які стояли на блокпостах, і тим людям, які масово приїжджали, тобто евакуйовувалися зі сходу на захід. Ось, ну, кожен з нас робив щось. Робив все. Робив в перші дні все, аби допомогти, аби нагодувати, аби приютити. Тонну картоплі десь не перечистили. Ну, тобто ваші здібності комунікаційні, адже ти ведучий, ти вмієш спілкуватися з людьми. Ваші соціальні зв'язки, адже ти є лідером відомого колективу музичного, який знають не тільки в Тернополі, далеко за межами міста. Тобто у вас є багато знайомств, ви вмієте спілкуватися з людьми, це вам знадобилося і зрештою дало можливість
можливість волонтерити на повну потужність. Бачиш, ще є такий момент, що треба не забувати. От в перші дні волонтерили, допомагали всі, абсолютно всі. Всі, так. Бомжі приносили пляшки на коктейлі, смузі. На смузі. Бандеру-смузі. Ось. Але зараз дуже багато хто, волонтери в перші дні, вони зараз відійшли. От, наприклад, ну, чи досі Юра Шкіляк зараз чекає, він буде йти віддавати ліжка там на певні так, лікарні. У мене зараз два запити. От саме на Бахмутський напрямок. Потрібно одяг, тому що хлопці хворіють і холодно дуже. Треба запам'ятати, термобілизну. Що війна вона не закінчилась ні в якому разі. Багато хто просто втомився від того, що окей, я на волонтери, все достатньо, добре. А зараз якраз дуже багато людей відійшли від волонтерства, це погано. Треба запам'ятати, що хоча б 10-20% свого вільного часу було б не зле віддавати на якусь волонтерську діяльність. Ми згадали про Стаса. Твій син цього літа теж активно попрацював. Він багато грав у парках. Він є талановита, обдарована дитина, якому лише 12 років. Він так неймовірно круто грає на ударних інструментах. І він грає, зрештою, зараз і в вашому імпровізованому колективі, так, разом з колядками. Скажи, як усе почалося? Чия це була ідея, щоб син грав парку і щоб ці кошти йшли? Це дружина. Ну, ми бачили, що багато є. До нас приїжджав один барабанщик, в парках граю. Ми так, а чому би нам не попробувати? І почали грати. Почали грати. Людям це дуже подобалось, тому що під час літа не було ніяких ні концертів відкритих, нічого. І люди просто чуть-чуть відпочивали, щоб перезавантажити, щоб далі йти і допомагати армії. Тому це їх розслабляло. І ці концерти, які ми робили з Станіславом, бачили по очах людей, вони були щасливі. Хоч на вулиці війна. І частину коштів Стасик завжди він сам, це його гроші були. Там, ну, люди кидали сумочку таку, барабани, то кажуть, кидали. То він частину грошей от берці хлопцям купляв, так. На автомобілі, на каву ЗСУ, що VIP Тернопіль організували, також скидав. І весь час так донатили ті всі. Притулі скидав, так. Усі ми старалися. Підсумовували загально? Ні, не підсумовували. Чесно, не підсумовували, бо це було так. Відіграли частину. Тобі, Стасі, якщо ти мав на що, і частину. Ми просто дуже багато грали. Ми грали по 3-4 дня в тижні, а це взяти, треба було нагрузити апаратуру, перевезти якимось, тому що комунікація до парку дуже доставити, а барабани дуже важко. То ми зробили таку тачаночку, на ньому поставили барабани, і я возив по парку, і ми грали. Ну, де можливо було, де дозволялося. Ну і так, як написати в письмовій роботі, як я провів літо, то Стас провів літо в парках. В парках, так. Що на свіжому повітрі. Ну, тим більше зараз, навіть скажу про Стаса, він вчиться в 6-й школі. Ось, і знаю, що вони зараз роблять окопні свічки для хлопців. Ось, тому це зараз само такий один з найпопулярніших запитів для хлопців. Тому що грітися треба, світла треба в окопах і так далі. Ось. Тоді ти сиділи на канікулах, Стаса вдома не було. Так. Він був весь час в школі, весь час робив, допомагав вчителям робити ці свічки. З огляду на те, що наша програма – це культурна програма, скажи мені, будь ласка, чи ви якісь цікаві куплети додавали новітні у свою коляду? Адже зараз з'явилося дуже багато і про четвертий празник, і про Залужного тепер колядують. Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, генератор підключаю, Starlink, там генератор заряджаю, Starlink підключаю і так далі.
Так, воно все було. Ми намагалися, ну, знову ж таки, щоб не перенасичити це, тому що комусь Арестович подобається, а хтось його не може терпіти. Це нормально, це нормальне явище. Але це, перш за все, мало подобатися нам. Це мало подобатися тим людям, які, до яких ми прийшли, тому що вони все-таки дають нормальні гроші за такий невеличкий перформанс. Це мало бути гарно, красиво, якісно. Через те в перші дні ходили, ну, майже всі. Наші знайомі, половина з них не вміла співати абсолютно. Але це просто була гарна, крута тусовка. На другий раз, коли ми вже ходили по фірмах, ми все-таки обирали, хто вміє співати, тому що це мало бути красиво. Ось, зараз з нами багатьох немає, наприклад, там Люда з Guns Live Band, яка, по суті, тягнула половину жіночого колективу, вона вміє круто співати. Ось, з нами половина моєї команди було. Музиканти об'єдналися. Василь Кулак з Шлягера, так, на контрабасі. Він зараз їздить з Жаданом і собаками. Вони зараз збирають в турі, так. Також збирають дуже багато коштів, тому Жадан дуже волонтерить. Так. Як то кажуть, для дітей Коляда — це бізнес, грубо кажучи. Ну, для мене там в минулі роки це взагалі, я чекав Різдва як ніхто. Ось. А зараз це благодійний проект, тому що всі розуміють, що ми працювали на безкоштовній основі, ми всі кошти, які зібрали, ми будемо купляти. Можливо, і така сума була зібрана, тому що всі знали, куди ці кошти йдуть. Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай поміж вас Божа поміж буде. Худібка здорова, нехай сяплекає, вогонь, град, тучі, ракети, нехай вас минає. І Путін хай здохне. Хоч Рима немає, але весь український народ цього дуже чекає. Христос се рождає! Нова радість стала! Ще з нами друга частина цієї творчої команди. Юрій Шкільняк. Юр, поділися, будь ласка, яка була твоя місія у колективі і що найбільше запам'яталося тобі? Ну, моя місія була мінімальна. Я просто домовився з деякими підприємствами, щоб ми до них завітали і щоб вони гарно задонатили. Ось, і ще я виконував роль хлопчика, який ставав на стовпчик і там читав оці от... Я не знаю, як вони називаються, віршики які. Вінчування. А так як я їх написав в нічку перед цим, то я постійно їх забував, постійно підглядав і збивався. Було декілька дублів іноді. Шкода, що не можна було вирізати, але так. Але було весело, було смішно, задорненько. В сенсі, так, ваша діяльність безпосередньо не пов'язана із сценою. Ну, ми просто вирішили, що потрібно відновлювати наші традиції, дух свята, і з Оксанкою захотілося поколядувати по друзях. Запросили її чоловіка, так як нам вважалося, що кращий музичний супровід, і вийшов у нас міні-колектив, який почав зростати з кожним роком.
І це з кожної квартири. Це вже було 4 роки вже, так? Четвертий рік. Чотири роки десь поспіль. Четвертий рік, так. І вони з гарними, в гарних хустинах таких ходили. Ми починали тільки дівчатка. Ми все віддавали на благодійність. Тобто ми шукали діток, які хворіють, і віддавали кошти на їхнє лікування. Але цього року це вперше ви зібрали настільки велику суму? Так, тому що в нас була велика місія ЗСУ. Це святе, тому люди готові донатити дуже круто і всі хочуть перемоги. Дякуємо вам за вашу активність, за те, що ви об'єдналися, і чекаємо, що швидко вже та автівка знайдеться і поїде на схід. Ну що ж, друзі, як бачимо, добру справу можна робити навіть колядуючи чи щедруючи. Співайте, колядуйте, підтримуйте ЗСУ. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі. За тиждень. Ми ходили, ми бродили та щедрівочку зустріли. Привели її до хати, тож дозвольте щедрувати! Я все місяць балую.